Ось ця буде пісня «Кіт і калачі». Тут буде перехід в третю позицію. Але зверніть увагу, є розподіл смичка. Це вам Естер все пояснить. Тепер дивіться ліва рука. Значить, ми починаємо в першій позиції і продовжуємо над тим працювати. Сі. Бачите, щоб другий палець незалежно, він не нажимався. І тоді перехід на ту саму ре, де ми грали, і через відкриту вниз. Тоже, тільки третій, слідкуйте, щоб він був заокруглений. Тобто вона почула. Бачите, ре, і туди поїхала. При переході зверніть увагу на лікоть. Тобто перехід звершується ліктем. Бачите, лікоть згинається і все. А пальці, зверніть увагу, пальці не тягнуться. Ні в якому разі. Не пальці, а рука ціла. Тобто я пояснюю, це люди, а це ліфт. Ліфт везе людей. Люди не тягнуться ногами на другий поверх. І через відкриту першу, отут вона має відчути цей поріжок. І другий рядок такий самий. Коли показую на відео, то сам деколи не туди заїду. Тому що повільно я хочу показати, як іде рука. І слідкуйте тільки, щоб не було... Має бути один рух. Бачите, сі, тоді перехід і зафіксувати цю ре. Тобто вона має ці дві точки відчути сі. І тоді в першу позицію. Коли ми це зробили, ми то саме граємо на інших струнах. Перший раз на мі. Давай на мі буде. Друга. Тут легше. Тож всі ті самі завдання, перший, третій палець. І два рази. Тобто це два рядочки однакові. І третє на реструні. І дивіться, що робиться. Лікоть повертається, щоб пальці не тянулись, а такі самі заокруглені. Бачите, я їх переношу і над іншою струною. От сюди. І вони знову в мене вільно падають. Слідкуйте, щоб третій палець був закруглений. Бачите? І поїхали. Можна провірити з відкритою. Трошки смичком придавити, щоб звук був гарний. Рука. Бачите, палець не тягнеться, а рука. І ми перейшли в третю позицію. І останнє, що треба до цієї п'єси, це розподіл смичка. Але це буде наступне відео.